Кременчуцька академія волонтерства стартувала. Упродовж 4 занять молодих людей навчатимуть основам волонтерської діяльності. Майстер-класи для учнів проводитимуть досвідчені професіонали цієї нелегкої справи. Хлопці та дівчата опанують потрібні навички, які зможуть застосувати при наданні допомоги людям і в особистому житті. Це ораторське мистецтво, це жести, міміка, спілкування з людьми та інше. Це допоможе їм спілкуватися в майбутньому з людьми та допоможе їм у їхніх справах. Організатором є представництво Фонду народонаселення ООН в Україні, Центр корпоративного розвитку, молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій для підтримки кременчуцької міської влади. Хлопці та дівчата відзначають, вони тут, тому що їм не байдуже чуже горе, і вони прагнуть допомагати потребуючим. Я хочу участвувати в нашому Кременчуге, в житті нашого міста, і приносити пользу людям. Помагати людям – це добре, а волонтерство якраз заключається в тому, щоб безплатно давати пользу людям. Привітала учасників проєкту заступник міського голови Ольга Усанова. Хто такі волонтери? Це ті, хто безкоштовно, за покликом душі, за покликом серця, бажає зробити щось хороше, знаходить собі таку справу і разом з друзями її виконує. Насправді це весело, насправді це цікаво і насправді маються від цього гарні результати. Я вам бажаю гарного навчання, щоб ви отримали максимум корисної інформації, максимум корисних навичок. Також під час навчання молоді люди можуть пропонувати власні ідеї щодо реалізації нових благодійних проєктів. Уже 20 років в цьому році, як виповнилась наша організація. За ці 20 років вже, я не знаю, дуже багато всього було проведено. Ну, а також ми відкриті яким-то новим акціям, ідеям. А по закінченні навчання учасники отримують спеціальні сертифікати. Марина Корнічук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.